на годиннику 7.30. Ви дивитесь новини. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимчук, народилося 11 дітей. 8 хлопчиків та 3 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 900 грамів. Найменша – 2 кілограми 750 грам. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці на автодорозі Житомир-Чернівці та ще одного у Хмельницькому в ніч проти 19 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. В обласному центрі правоохоронці зафіксували 2 дорожньо-транспортні пригоди. Одна ДТП сталася на вулиці Кам'янецькій, травмованих немає. Друга – на вулиці Купріна обласного центру. Їзді на продуктовий ринок. Водій автомобіля ЗАЗ збив 40-річного чоловіка, який переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Його ушпиталили до Хмельницької обласної лікарні з попереднім діагнозом – закрита черепно-мозкова травма, повідомив Євген Нікітенко. Патрульні зафіксували 40 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 55 викликів. 17 хворих на менінгіт, 7 з яких у реанімації, перебувають у Хмельницькій інфекційній лікарні. Про це повідомила головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. За її словами, це сезонне явище. У цей період зростає кількість захворювань на респіраторні вірусні інфекції, а також і їх ускладнення. В основному поступають діти. Я вам можу сказати, що за 9 місяців у нас проліковано 36 хворих на вірусні менінгіти, серед них 26 з міста Хмельницького, інші з районів. В більшості, я вже сказала, це ці менінгіти ентеровірусної етіології. Також у нас були і гнійні менінгіти, це як ускладнення там геморитів, ангін, інших гнойних якихось запальних процесів. Це зовсім інше лікування, це зовсім інші збудники. Таких хворих також у нас було, я вже сказала, більше, ніж в минулому році, 11 і 7 чоловік з них з міста Хмельницького. Лікарі радять не лікуватися вдома, а звертатись за допомогою до медиків. Головне, що потрібно сказати, що люди, які дійсно захворіли респіраторними вірусними інфекціями, довго ця інфекція на протязі одного, якщо лікується вдома, перший-другий день не краще, треба звертатися до лікаря, якщо сильний головний біль, тошнота, рвота, біль у м'язах, можлива висипка, якщо ми говоримо про ентеровірусну інфекцію, мінгококова теж може давати висипку. В таких випадках терміново треба звертатися до лікаря, визивати швидку, тому що тут має значення раннє призначене лікування. Сьогодні з 8 ранку і до 8 вечора на центральних вулицях Хмельницького не буде водопостачання. Про це йдеться на офіційному сайті міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Води не буде на вулицях Подільській, Свободи, Соборній, Шевченка, Володимирській, Вайсера, Проскурівській, Пилипчука та Грушевського. Припинення водопостачання пов'язане із виконанням планових робіт із заміни водопровідної мережі на перехресті вулиці Подільської та Володимирської. Завершується капітальний ремонт дитячого залізного космодрому в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Про це повідомив начальник житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, ремонт був запланований ще минулого року, та відповідального підрядника вдалося знайти у червні 2018-го. Із міського бюджету на капремонт залізного космодрому витрачено 115 тисяч гривень. Підрядник закінчує саме малярні роботи, всі зварювальні роботи і по здаранню старої фарби завершені вже з місяць назад. Тобто цей час він ґрунтував і як вже наніс нові яскраві кольори, воно кинулося в очі мешканцям. Спочатку червня, здається, ми його почали робити. Справді, такої роботи у нас в місті, окрім покійного Миколи Мазура, ніхто і не робив. Будь-яка заміна деталі, вона складна, будь-яке заварювання, воно також складне, тому що воно рельєфне і воно мало дуже багато пошкоджень, які не були видимі зразу. Наразі це всі новини на цю хвилину. Побачимось у наступних випусках.